13 липня рятувальникам Дніпра повідомили, що на проспекті Богдана Хмельницького горить пункт прийому металобрухту. По внешнім тут горіло 80 квадратів мусора, окна, мусор. На місце одразу прибув наряд рятувальників 19-ї бригади. Та ніхто з них й не уявляв, що всього за кілька хвилин тут станеться вибух. Під купою непотребу лежав балон з киснем. Від розриву останнього постраждали троє рятувальників. 28-річний старший пожежний отримав термічний опік обох очей та термічний опік обличчя. 33-річний командир відділення отримав забиття правого колінного суглобу та травму від ударної хвилі. Обидва знаходяться у лікарні, їхньому життю, на щастя, нічого не загрожує. Третій постраждалий теж 28-річний рятувальник у шоковому стані. Після надання психологічної допомоги він повернувся на службу. Гасіння продовжили пожежні вже іншої бригади. Вони ж ліквідували загоряння. Анастасія Невмирич, Тетяна Ткач, Вісті.